Привіт усім маляткам, хлопчикам та дівчаткам. Вітаю усіх, хто любить активний відпочинок. Мабуть, в наш час, Дмитрику, мало хто веде активний відпочинок. Більшість свого вільного часу проводять біля комп'ютера чи сидячи біля телевізора, або, як зараз модно говорити, зависають в гаджетах. А на перервах між уроками дружно обговорюють новини соціальних мереж і грають в ігри на своїх крутих телефонах. Отож, давайте краще обговоримо, як можна не просто відпочивати, а відпочивати активно. І на черзі рубрика. Для мене активний відпочинок – це дитячі рухливі ігри. Їх є дуже багато, що навіть не перерахуєш. Хоча спробую. Думаю, всі відома гра – доганялки. А ще є така гра – хованки. Думаю, всі відома гра – класики. Це коли на асфальті з'являються білі квадратики з цифрами. Весь двір наповняється дитячим сміхом. Отже, краще бути разом з друзями і рухатися, і грати в різні ігри, аніж сидіти вдома в планшеті. Хіба це не так? А на мою думку, активний відпочинок – це плавання. У холодну пору року можна піти поплавати в басейн. І влітку можна піти в річку, можна поплавати або в річці, або в морі. Плавання зміцнює організм та покращує імунітет. Навіть може замінити масаж. Активний відпочинок приносить заряд бадьорості і море захоплюючих вражень. І для мене це відпочинок з батьками в горах. О, я там завжди в Русі. Допомагаю татові складати палатку, збираю гілочки для багаття, граю в різні захоплюючі ігри, наприклад, бадмінтон. І це все на свіжому повітрі. А хто хоча б раз з вас побував в наймальовничіших місцях Прикарпаття? Той вже, на мою думку, не схоче грати в ігри за комп'ютером. Для мене активний відпочинок – це там, де бігати, стрибати, веселитися, грати в квача, то означає, що хтось бігає до мене її рукою, і все, і він вода. Так, і ще грати в бокс, так, баскетбол, футбол. Кататися на ровері, на велосипеді, так, скейтборд, самокат і ролики. А як я виросту, то мама з тато куплять мені скейтборд, скейт і ролики. Взимку я активно відпочиваю, катаюся на санчатах, а влітку ганяю на роликах. Вчуся кататися на велосипеді, пробувала займатися танцями. Відомо, що танцювальні рухи підкреслюють гарну фігуру. Мабуть, кожна дівчинка мріє про гарну фігуру. Хіба не так? А ще, на мою думку, активний відпочинок є рибалка. Що може бути краще? Навіть маленький улов маленьких карасиків. Перший це був спосіб для виживання, але тепер просто хлопчаче хобі. Мені сподобалось, як наші друзі проводять свій вільний час. Молодці, бо мені вільного часу завжди не вистачає. І я знаю чому. Мабуть, граєш ігри на комп'ютері, як більшість хлопців. Ігри взагалі не граю. І вам, дітки, не раджу. Беріть приклад з мене. Ось я відвідую секцію футболу, адже ще з давніх часів футбол усі двори збирає, здоров'я й сили прибавляє. А я, Дмитрику, у вільний час просто обожнюю поганяти на ковзанах. В молодших класах разом з тренером займалася фігурним катанням. Адже що може бути краще, ніж малювати різноманітні геометричні фігури не рукою на папері, а ногами по сріблястому льоді, при тому стоячи на гострих лезах. А якщо ще й під улюблену музику, то просто словами передати важко. Це варто тільки спробувати. Бачу, ти з таким захопленням розповідаєш про ковзани, що я неодмінно на вихідних спробую.
Мабуть, це непросто. Тоді також зможу передати свої емоції, якщо у мене вийде. А ось ще знаєш ти, звідки пішла мода на ковзани? Звичайно, батьківщиною фігурного катання є Голландія. Саме там, в 14 столітті, з'явились перші залізні ковзани. Їх поява дала потужний поштовх розвитку швидкісного бігу на ковзанах та, власне, самого фігурного катання. Юлечко, я тобі відкрию таємницю. Крім футболу, я ще почав цікавитись біатлоном. І думаю, якщо займатися професійно, то у мене все вийде. Тож розкажи, будь ласка, що таке біатлон? Думаю, діткам буде цікаво послухати. О, це дуже захоплюючий зимовий вид спорту. І так, перш за все, треба добре стояти на лижах. Біатлон, крім швидкої їзди на лижах, поєднує в собі і стрілянину із гвинтівки по мішені. Я так зрозуміла, треба робити все на ходу. Їхати швидко, та ще й стріляти швидко і влучно. Ой, це, мабуть, дуже складно. Думаю, якщо постійно займатись, то не складно. Важливо те, що там беруть участь декілька учасників. Адже біатлон – це змагальний вид спорту. Спортсмени інколи проходять дистанцію до 50 кілометрів, долаючи різні перешкоди. Ти знаєш, Дмитрико, дуже хотілося, щоб після нашої програми діти більш активно відпочивали. Отож, який вам більше до душі відпочинок, про який розповіли наші друзі? Чи, може, вам припав до душі спорт, про який ми розповідали, вибирати вам? Думаю, ми змогли вас переконати. Що ж, відпочивайте активно, но з розумом. А ми вам щиро дякуємо за увагу. Бувайте здорові! Па-па! Здравствуйте, діти! Сьогодні ми починаємо розучувати пісню про всіх на світі. Увага! Почали! Всі-всі-всі, хто є на землі, нам дуже потрібні великі і малі. Всі-всі-всі, тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Як зустрічаються кішка з собакою, справа, звичайно, кінчається сваркою. Тільки собака і кішка зустрічаються, справа, звичайно, так само кінчається. Чмок, не заважай, а краще приєднуйся до нас. Да. От іще, буду я співати про всяких там кішок. І взагалі, мені ніколи, я повинен першим прибігти. Ага, чур я перший, от так я. Як ти її можеш їсти, цю свою кашку? Та я просто жити без неї не можу. Вона смачна. Покуштуй. Давай краще у піжмурки гратися. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, я іду шукати. Голосуєш, мій юний друже. Кішку проганяю. А чому? Це ж кішка. Навіщо вони, кішка?
кішки. Бодай вони всі пропали. Чистота, чистота і красота, а на серці пустота, бо нема у нас кота. Ой, лишенько, пропали всі кішечки. Горе, ха-ха-ха, кішки пропали, та радіти треба. От куди мій Пяшка пропав? Пяшка! Пяшка! Виходь! Це я, Чмок! Не вийде він! Захворів! Лежить без сил! Нічого в рот не бере! Все кашки просить! А де її взяти? Ну, це ми зараз. Куди це ви всі пропали саме тоді, коли потрібні? Справді пропали, бо пропали джмелі, а без них і ми пропали. Джмелі? Це гудючі й кусючі. То навіщо вони вам потрібні? Якщо не буде джмелів, то в нас не буде насіння. Отже, і нас не буде, адже ми виростаємо з насіння. Що ж робити? Нехай повернуться сюди джмелі, тоді ми повернемося, зрозумів? Зрозумів, не зрозумів, піду шукати цих джмелів. Дядечко Чмелю, будь ласка, поверніться на той луг, де кашка росла. Вона вас дуже просить. І я теж. Воно то так, тільки не можна ніяк. От якби миші з того лугу пішли, тоді б можна було, можна. А так ні, там мишей розвелося, а вони наші гнізда руйнують. От прожени їх, тоді і ми повернемося. Ну. Це я Митю. Нехай собака знає, вона не залякає, вона не заважає, вона нас розважає. Нехай собі копає, нехай собі стриває, вона нас не впіймає, вона нас розважає. Я бачу, мій юний друже, твої справи не дуже блискучі. Зовсім нікудишні. Ну що ж, я можу тобі допомогти. Тільки тобі доведеться проспівати пісеньку про всіх на світі. А може не треба? Ні, треба. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні, великі, малі. Ну, тепер ти розумієш, хто краще за всіх може справитися з мишами. Кішка. Так от, якщо ти хочеш, щоб Пяшка видужав, вибачся перед кошеням і попроси його прогнати мишей з лужка. Вибач. Мені, будь ласка, давай, давай не гнівайтеся, давай миритися. Мяу! Thank you.
можна ніяк, без чудесь химерних і навіть без злих хижаків ненажерних. Хто б що не робив на своєму віку, солодкі меди чи отруту гірку. Всі-всі-всі, хто є на землі, нам дуже потрібні великі і малі. На всі-всі-всі тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Погані діла у кішки без мишки, і мишкам без кішки не краще ні трішки. Трапляються чвари і незгоди у нас, та ми одні одним потрібні весь час. Всі-всі-всі, хто є на землі, нам дуже потрібні великі і малі. На всі-всі-всі тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Про це забувати ніколи не слід. Про це забувати.